Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube-каналі. Вітаю вас на перегляді вже 6-ї частини відео про всю мою колекцію і всі готові роботи. Я нагадую вам, що ми подорожуємо різними країнами. Я показую вам всі ті розмальовки, які в мене є з кожної конкретної країни. Звичайно ж, показую всі свої готові роботи, намагаюся про них цікаво розказувати. Ну і також, звичайно ж, зупиняюся на особливостях кожної розмальовки. Намагаюся приділити увагу і якості, і мальовці, ну і, звичайно ж, своїм власним враженням від тої чи іншої книги. Всі 5 попередніх частин вже на каналі є, ви можете їх подивитися. Під цим відео обов'язково буде посилання на кожну з попередніх частин. Ну а ми з вами будемо рухатися далі. Більшість країн ми вже з вами проїхали, але ще певна кількість залишилася. І в цій і наступній частині ми їх всі з вами проїдемо. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо починати. Отже, першою зупинкою в цій серії подорожі в нас буде Україна. Нарешті наша довга подорож довела нас додому, і тут в нас буде перша зупинка в цій серії. Я спершу хочу декілька слів сказати взагалі про розмальовки вітчизняні. Як ми вже з вами знімаємо таке відео, то, знаєте, так хочеться трішки узагальнити. Взагалі українських розмальовок існує дуже мало. Я маю на увазі як і українських авторів порівняно з іншими країнами, так і просто видавництві, які видавали би книги популярні в інших країнах світу. Звичайно, у нас трішечки видають Кербі, видавали Джоанну, є Лулу Майо. І щось так, знаєте, от прямо швидко більше нічого не можу згадати. А, ну не було, що видавали Міллі Мароту. Ну, тобто ви розумієте, що це дуже-дуже мало чого в нас видають. І це дуже прикро, і, звичайно ж, хотілося б більше. І я сподіваюся, що з часом в нас, як і наших українських ілюстраторів, більше з'явиться. Так і наші українські видавництва будуть видавати книги, які популярні у всьому світі. Тому що, наприклад, Жорж, які недавно видали декілька розмальовок Кербі Розанеса, вони просто чудової якості. Я одну придбала, ще її не розпочала, але папір я вже протестувала. Я можу сказати, що це абсолютно прекрасні розмальовки. І якби Жорж продовжили випускати книги такої ж якості, то я впевнена, в них було б достатня кількість покупців. Скажімо так, не знаю, не можу сказати, багато чи не багато, але я думаю, що значно більше, ніж є зараз. Саме тому в моїй колекції українських розмальовок порівняно дуже мало. Проте вони все одно є, і зараз ми з вами будемо їх дивитися. Отже, перша серія, з якої ми почнемо, і перший автор, з яким будемо знайомитися, це Ліка Лендел. В Лікі Лендел є доволі багато різних серій розмальовок. Ось ця, яку ви тут зараз бачите в мене на столі, це, наскільки я правильно розумію, її перші розмальовки, які виходили десь, ну, може, 2 роки тому, може, 3 роки тому, я думаю, що десь так. Саме ось ця книжечка була мною куплена найпершою в офлайн-магазині. Я тоді шукала якийсь презент для своєї племінниці і побачила цю розмальовку, і вона мені так сподобалася, що я взяла 2 і для неї, і для себе. Ну, а потім вже мною були придбані і інші частини. Саме ця серія розмальовок, вона складається з 4 книжок. Перша, друга, третя, вони з індивідуальними ілюстраціями, а четверта – то є збірник всіх 3 попередніх. Взагалі, книги досить непоганої якості. Мене абсолютно повністю вони влаштували в цьому сенсі. Вони невеличкого розміру, в них тверда обкладинка. Всі книги прошиті. Це, до речі, така одна з особливостей всіх наших видань, що вони всі завжди прошиті. Це дуже великий плюс. Мінусом для мене є те, що в цих 3 частинах є дублі. Тут в кожній по 10 ілюстрацій, кожна з яких повторюється 2. Я думаю, що більшість колористів знайома з цими книжками, проте якби розказуєш про розмальовки, тому, звичайно,
і розказую про якісь плюси-мінуси, які я для себе можу виділити. Я не люблю дублі, тому для мене це мінус. Все інше можу записувати в цілковиті плюси. Мені подобаються ці ілюстрації, подобається і якість паперу, він доволі щільний. Не можу тут зараз якось... А хоча отак на звук має бути чутно. Це ось одна сторіночка. І вони дійсно доволі цупкі. Це у нас перша частина називається «Принцеси». І тут такі прикольні милі дизайни. Я дуже рідко її малюю, але насправді я досить часто думаю про цю книгу. І ну, от саме принцеси мені найбільше подобаються. І я якось хотіла би її мати завершеною. Проте оці дублі, знаєте, вони мені заважають. Тобто навіть якщо я розмалюю тут всі 10 ілюстрацій, воно в мене все одно буде наполовину порожня. Ну або там наполовину заповнена, да? Хто як дивиться. Так, в мене тут є... Лише одна готова ілюстрація. Ось така дівчинка. Я колись давно знімала відео з розпочинанням нових розмальовок і в одному відео розпочинала якраз оці всі три розмальовки від Лікі Ленду. Ця ілюстрація мені дуже подобається і на сьогоднішній день. Мною були використані досить красиві, світлі, яскраві кольори. Мені це дуже подобається. Я взагалі люблю портрети малювати, люблю одяг малювати. Мені тут сукня сподобалась. Ну, тобто я нею задоволена і дуже би хотіла її продовжити. Я думаю, що от я її погортала, нагадала собі за неї. Я думаю, що потрібно буде якось найближчим часом за неї взятися. А наступна книга – це в нас з феями. Тут я маю також лише одну готову ілюстрацію. Це ось така фея Сонечко. Не можу нічого поганого про неї сказати, хорошого. Мені листочки подобаються. Ну, така вона. Попередня мені більше подобалась. От, але в будь-якому випадку я задоволена. До речі, тут дуже непогано олівці лягають, тому що в деяких наших виданнях є папір, де олівці, ну, так собі лягають. А тут я можу прям похвалити, тому що мені справді сподобалося розмальовувати, сподобалась якість паперу. Ось тут я маю дві готових ілюстрації. Це також була перша, яку я тут розмалювала. Я хотіла зробити такою якоюсь ніжною, зефірною. І ось це була друга, яку я розмалювала минулого літа. Я хочу вам тут ближченько показати, мені дуже подобається серветка. Серветка така, наче справжня. Мені вона так, не знаю, дійсно подобається. От такі в мене є три книжечки від цього автора. Я знаю, що в неї є ще і книги з тваринками, і такі портрети більш реалістичні. Але мені оцих трьох достатньо, вони мені подобаються найбільше, і я сподіваюся продовжити їх розмальовувати. Наступна розмальовка, яку ми з вами подивимося, це розмальовка, яка називається «Мавка». Мені її також подарували, і мені здається, я взагалі на каналі її не показувала. Це така зовсім маленька, тоненька ось така розмальовочка. В цій серії є декілька різних розмальовок. Ось тут ви можете бачити, так розумію, це всі, які можуть бути. Є з архітектурою, є казкові квіти, є... дивовижний ліс, от, але якось вони мене, не знаю, і не цікавили. А саме ця мені сподобалась, мені її подарували. Тут ми бачимо такі досить простенькі портрети, власне, личко і квіти. Не дивлячись на те, що вона така досить проста, але вона мені справді сподобалась. Тут дійсно дуже красиві квіти. Можна класно погратися. Єдиний мінус, так це те, що вона не одностороння, тому що мені б дуже хотілося для цих квітів застосувати маркери, але, на жаль, вона не одностороння. Тут досить тоненький папір, він ну, трішки цупкіший, ніж в Амазоні. От. Але мені здається, що він досить непоганий за текстурою, певно, що олівці мають непогано лягати. Дивіться, які прикольні є дівчатка. Вони дуже просто намальовані, але з одного боку це і добре. Як ви знаєте, у мене є, я вам показувала вже розмальовки корейські з таким дуже простеньким лайном. І саме на таких простих ілюстраціях можна щось навчитися самостійно робити. Мені подобається. Ну і квіти тут реально подобаються.
От така невеличка розмальовка. Вона в мене не почата поки, але я думаю, що я ближче до весни її почну. І хочеться розмалювати декілька портретів. Далі покажу вам ще одну розмальовку, яка має серію, але я маю лише одну з них. Ця розмальовка має назву Girls Fashion Manga і її автор Валерія Железнова. Я не знаю, чи один автор у всіх книжок серії, чи вони, можливо, від різних художників. Я, якщо чесно, не цікавилася, я бачила огляди, декілька книжок вживу в магазині дивилася, вони мені не дуже сподобалися, не моя тематика, а оця мене зацікавила і кілька років тому я її придбала. Ця книга, вона невеличкого формату, вона знову ж таки прошита, а якщо дивитися по паперу, то він доволі щільний, непоганий, але, наскільки я пам'ятаю, не всі олівці на ньому хотіли гарно себе поводити. Проте, от, наприклад, до призм в мене претензій тоді не було. Тут в нас, власне, дівчата в такому трохи анімешному стилі. Я її купила колись, бо я захотіла малювати одяг, і ще тоді я, знаєте, от, ну, захотілося малювати, але я не розуміла, що мені це настільки сильно сподобається в майбутньому. В принципі, не дарма купила, проте не сказати, що дуже малюю. Дуже простенький дизайн, тут можна, знаєте, повчитися якісь текстури малювати, поекспериментувати з кольорами. Має тут ось поки одну, лише єдину ілюстрацію. Вона мені подобається. Наскільки я пам'ятаю, я її обрала через те, що дівчата в масках, тоді ковід був, і мені видалося це досить доречним, розмалювати таку літню сонячну роботу, проте показати, що попри все, дівчата все одно вимушені носити маски. Мені робота подобається, я тут лінії приховувала, я тут пробувала декілька різних марок кольорових олівців, мені тут подобається лайм, апельсин і блискітки тут є. Ну, така доволі прикольна робота, і мені хотілося б продовжити цю книгу, проте книг багато, тому не виходить всюди малювати настільки часто, як ті книги цього заслуговують. Тут є такі доволі цікаві розвороти, які перекликаються один з одним. Бачите, ось тут ми бачимо у дівчини штанці з квіточками, а тут ми бачимо такі носки. Так, десь ще таке щось схоже було, мені здається, з авокадо. Ось є такий леопардовий принт. На одній сторіночці ми бачимо спідницю, а на іншій шопер. Де ще авокадо було, дуже прикольне авокадо. От, ну, добренько, не буду, а ні, буду шукати, бо вже знайшла. Бачите, тут ми також бачимо маску з авокадо, а тут такий мішечок також з авокадо. І можна, знаєте, ці ілюстрації розмальовувати в одній кольоровій палітрі, і це може бути дуже-дуже прикольним. Взагалі, ще колись дуже давно я придбала книгу також від українського видання, але мені здається, оригінал французький. Вона в нашому виданні мала назву «Мода і стиль». Я тоді ще не зрозуміла, що мені подобається розмальовувати одяг, це було надто давно. І я її придбала, погортала і подарувала племінниці. Зараз я про це, якщо чесно, шкодую, тому що я хотіла би її малювати, але, на превеликий жаль, їх немає більше в наявності. Може, у вас десь є ця розмальовка, новенька, лежить, напишіть, будь ласка, я її у вас з великим задоволенням викуплю, тому що, ну, їх більше немає, французьких видань тим паче немає, тому що вони були ще давніше, ну, але мені було б цікаво ту книжечку також отримати. Наступну розмальовку ви всі прекрасно знаєте, це «Гра престолів», і існує безліч її видань різних, проте я свою вирішила показати в рамках зупинки в Україні, тому що в створенні цієї розмальовки брали участь багато різних авторів з різних країн, а так як в мене видання все ж українське, то я вирішила показати її вам саме тут вдома. А отже, в цій розмальовці дуже непоганий папір, як на мене, якщо ми говоримо про кольорові олівці. У мене тут готова лише одна ілюстрація, вона була розмальована саме олівцями, і в мене претензій не було. Щодо фарб, колись я спробувала, і мені відверто дуже не сподобалось. Ось в мене тут такі
певні проби, десь щось просочилося. Але це було дуже давно, хто знає, можливо, б зараз було інакше, а може і не було б. В будь-якому випадку одну роботу готову я тут маю, покажу її вам. Це ось такий меч. Був розмальований він досить давно вже, але мені, в принципі, подобається те, що вийшло. Не мій стиль абсолютно, як і цієї конкретної ілюстрації, так і взагалі всієї книги. От, але мені справді подобаються тут деякі роботи, подобаються герби. От, але ну, якось так переважно вона в мене лежить. Якось так. Просто є і є. Можливо, колись буду мати більше цікавості для того, щоб повернутися і розмальовувати її надалі. А з наступною розмальовкою така ж сама історія. Ця книга також була видана дуже багатьма різними виданнями. І я вирішила свою також показати в рамках «Зупинки в Україні», тому що в мене українське видання. Це «Колортронік». Просто розкішна за своєю якістю книга. Вона така досить велика, і вона десь 30 на 30. Така в неї золота матова обкладинка. Всі контури глянцеві. Ну, дуже красиве оформлення розмальовки. Папір дуже щільний. Це в нас видавництво «Жорж». «Жорж» взагалі ми бачимо, що може дійсно видавати хороші, якісні книги. В мене тут є кілька розмальованих ілюстрацій. Це були якраз ті перші роботи, які мені, напевне, дали поштовх через кілька років спробувати і Дісней малювати за номерами. Ось тут в мене є такий лев. Я пам'ятаю, досить довго я його розмальовувала, ну, десь 2 дні, але мені тоді, знаєте, здавалося, що така робота, вона має зайняти там 2 години, а не 2 дні, причому доволі таких насичених, скажімо так. Також в мене тут було, ну, була така ідея, щоб всі кольори були не яскравими. Бачите, вони всі, не дивлячись на те, що з одного боку вони яскраві, з іншого боку вони всі такі трішки приглушені. І я кожен колір, тут навіть чорний, приглушала білим. Для того, щоб вони були такі в одній тональності. Подобається мені те, що вийшло. Оцю зебру ніяк не розмалюю, тому що в мене була ідея на те, як її розмалювати. Ідею ту я виношувала кілька років, ну, не за номерами її розмалювати. Хотіла, але щось воно не йде, тому, напевно, розмалюю, як задумувалося, і якби на тому все. Також маю іще одну готову роботу. Тобто це ось така дівчинка. Цю я пам'ятаю, що набагато швидше розмалювала за один вечір. В «Колортроні», якщо порівнювати з Діснеєм, то, звичайно, малювати простіше, тому що тут такі великі деталі, їх значно менше. Це, знаєте, такий суто релакс на 1-2 вечора, і мені, в принципі, подобається. Можливо, якось би потрібно було трішки повернутися б і, можливо, додати ще кілька ілюстрацій. Ну і останній автор, з яким ми будемо з вами знайомитися в рамках нашої подорожі саме в Україні, це Діана Мунентхантер. Я думаю, що якщо ви мій канал дивитеся, то ви досить часто бачите ці невеличкі розмальовки на моєму каналі, тому що я справді їх полюбила, хоч вони і зовсім не в моєму стилі, проте вони мені справді подобаються. Я маю цілих 6 розмальовок від Діани, всього їх існує 7, лише одної в мене немає, проте мені достатньо і цих, що в мене є. Давайте спочатку дуже коротко покажу і там далі вже зупинюсь на роботах. В мене є розмальовка Pixie Dream, є розмальовка на Хеллоуін, яка виходила в 23-му році. Також разом з цією розмальовкою виходили ось такі маленькі листівки. Є розмальовка новорічна, яка виходила торік. Також є новорічна, яка виходила цього року. Вона була ось такою невеличкою. І є ось така рожева Love Spell, яка мені подобається найбільше. І в мене найбільш заповнена. І вона виходила в нас минулої зими. Давайте ми, напевне, з неї почнемо. Діана кілька разів змінювала видавництва різні своїх розмальовок, тому в усіх книжках в неї папір
Ну, не у всіх, але є певні книги, у яких папір відрізняється. І для певних матеріалів якийсь підходить краще, якийсь гірше. Проте жодна з її книжок, які ось в мене є, 6 книжок, вони не придатні для кольорових олівців. Там надто гладенький папір. На цьому папері класно малювати спиртовими маркерами, аквамаркерами, мої улюблені дістреси. Вони настільки розкішно лягають на цьому папері, що вони ніде так не лягають. Також ви можете розмальовувати акварельними фарбами, але не олівцями. Тобто олівцями можна щось допрацьовувати, але повністю це дуже-дуже погана ідея. Буду вам показувати, тут в мене, мені здається, чи 10, чи 11 ілюстрацій готова з 16, тобто вона така майже готова. Я думаю, що я за кілька місяців якось кілька днів собі виділю і завершу цю розмальовку. Є у мене тут ось така стартова сторіночка з простим таким градієнтом і блискітками. Тут, знаєте, такі милі ілюстрації. Воно просто мені найбільш моє, напевно, тому вона в мене настільки добре і розмальовується. Також є ось така листівочка з котиками, сердечком і тортиком. Блискітки я тут люблю додавати. Фон тут також зроблений Distress Oxide. Бачите, наскільки плавно тут тягнеться колір, бо тут дуже-дуже гладенький папір. І що стосується оксайдів, чим більш гладенький в тебе папір, тим більш плавно вони будуть в тебе лягати. Є ось така дівчинка розмальована спиртовими маркерами. У мене тут в якості основи завжди йдуть спиртові маркери. Є ще ось такий кексик, тут фон зроблений Distress Ink, також бачите, він такий дуже-дуже плавний, теж з блискітками. І є ще гель Glossy Accent на сердечках. Бачите, він такий має прикольний ефект, коли ти використовуєш золоту ручку таку блискучу і наверх наносиш гель Glossy Accent. Воно так дуже-дуже тоді виблискує красиво, подобається. Так. Наступна ілюстрація така більш магічна, напевно, більш спокійна, теж мені подобається. Так, ось тут був один з перших взагалі фонів, який я зробила оксайдами, які тоді тільки придбала. І мені дуже-дуже подобається цей фон. Ви можете подивитися, наскільки він вийшов плавним, рівномірним. Ось тут такий папір, що дуже-дуже це класно. Проте, якщо ви не думаєте купувати, то, ну, можливо, папір вже має зміни. Але, ну, я вам теж покажу і книги із більш новим папером, хоча може вже теж він актуальний. Коротше кажучи, потрібно орієнтуватися, що папір може змінюватися, але що ви маєте знати, що папір в її книгах він завжди цупкий, і скоріш за все, що він буде завжди підходити під вище перераховані матеріали з олівцями. Ну, тут під питанням треба буде все пробувати. Маю ось таку дівчинку, яку я вирішила спробувати хоча б частково розмалювати олівцями, ну, наприклад, волосся. Тобто, ну, це можливо. Коли я кажу, що вони не підходять для кольорових олівців, ви бачите, що це можливо, але просто, ну, задоволення від цього набагато менше, ніж там розмальовувати маркером або ж там ще чимось таким. Так, є ось така ілюстрація у мене з таким фоном прикольним, яскравим. Так, наступна. Наступна в нас ось така романтична дівчинка з зеленим волоссям. Мені вона дуже подобається. Такою видається яскравою, романтичною. Ось це була перша ілюстрація, яку тут зробила. Бачите, також звернув вашу увагу на фон. Фон тут виконаний Distress Ink. І тут лише один колір. Один колір і біла гуаш. І бачите, така є градація від більш темного насиченого до більш світлого рожевого. І це все лише один колір. Я вам скажу, що дуже мало книг, де одним кольором можна так сильно розтягнути. Так, є ось така рожева ілюстрація. Теж вона мені дуже подобається. Тут такі, знаєте, простенькі листівочки, якщо ти просто хочеш трішки відпочити, то чудова книжечка. Так, власне, тут ілюстрації мої закінчилися. Покажу вам наступну розмальовку, також цю невеличку. Це була новорічна ілюстрація цього року, свіженька.
Тут я встигла розмалювати лише одну ілюстрацію. У мене тоді вже просто скінчився якийсь новорічний настрій. І тому ось я тут маю ось таку лише одну листівочку. Тут всі листівки, вони в головній ролі. Тут всюди виступає оцей чорний котик. Вони дуже прикольні, але щось в мене цьогоріч якось не дуже пішли новорічні ілюстрації, хоча вони трішки були, але якось набагато менше, ніж я б хотіла. Наступна розмальовка також новорічна, проте та, яка виходила ще того року. І тут я маю цілих 4 ілюстрації. Ця книга мені дуже сподобалася. Тут також старий папір, такий, який дуже-дуже гладенький. В мене тут є 4 готових ілюстрації. Тут, до речі, є такі картинки, що їх можна розмальовувати, ну, не тільки на Новий рік. Якщо, наприклад, ця дівчинка, до речі, мені дуже подобається ця ілюстрація, так хотіла її розмалювати в цьому році, але щось, на жаль, не змогла. Вона мені дуже ельфа, саме нагадує різдвяного. А наприклад, ось така ілюстрація, мені здається, вона не обов'язково має бути розмальована на Новий рік або там на Різдво. Значить, є в мене ось така ілюстрація, яка так якось трішки неочікувано для мене вийшла патріотичною. Я її розмальовувала в тому році. Ось тут, дивіться, теж яка прикольна з якимись цитрусовими. Теж, мені здається, вона не обов'язково має бути розмальована на Новий рік. Так, так, так. Є ось така ілюстрація. Цю я вже цього року розмальовувала. Тут і близькі, так у мене різних багато. Тут фон також оксайдами виконаний, а все інше спиртовими маркерами і блискучою акварелькою. Так, є ось така ілюстрація. Трішечки її отак нахилю, тому що блікує освітлення. Цю дівчинку я розмальовувала також в цьому році, але це була моя остання робота листопаду. Я так собі думала, що весь грудень я буду собі щось новорічне розмальовувати. І вирішила почати не з новорічного, але з зимового. Ось тут зверну вашу увагу на блискітки на її сукні. Трішки на камеру не так воно прикольно, хоча ось так ви можете це побачити. Бачите зараз? Ось така в неї гарна сукня. Подобається мені ілюстрація, мені кольори тут подобаються. І ще одна четверта, яку я також розмалювала в минулому році. Ось така дуже-дуже простенька скетчева така дівчинка, якій я вирішила не робити фон. І, в принципі, я задоволена. Так, в мене є ще листівки, які виходили разом з повноцінною розмальовкою на Хеллоуін. Тут, а ні, це не завершено. Зараз завжди думала, що в мене помітка там, де завершена ілюстрація. Але ні, помітку я маю на неготові ілюстрації. Ось у мене тут є одна завершена робота. Мені вона дуже подобається. Мені дуже подобаються кольори і взагалі такий, знаєте, теплий і осінній настрій. Цю ілюстрацію я розмальовувала, знаєте, почала я в одному домі і завершила я вже її після переїзду в іншому домі, саме тому вона в мене так довго розмальовувалася, хоча це така картиночка на один вечір, але мені справді подобається і фон, мені подобаються такі кольори цікаві, теплі. От. І взагалі вся робота подобається. Так, є повноцінна розмальовка хеллоуінська. І тут в мене є ось така ілюстрація, теж вона мені дуже сильно подобається. Перш за все, мені тут подобається фон, тому що він, я хотіла, знаєте, такий от прям криваво-червоний, і він от саме такий є, криваво-червоний, десь може рубіновий трішечки, але мені справді дуже подобається. Покажу вам ближче і фон. І саму дівчинку, тут в неї є блиск на волосі, бачите, золотий, і на оці, і на капелюсі. Ну, така вона взагалі прям, ну, дуже яскрава робота, мені подобається. Тут ще одна планувалася, але, на жаль, я не встигла її завершити і якось так лишила вже її на потім. Так. Ідемо з вами далі. І остання розмальовка, яку покажу вам від Moon & Hunter, ця розмальовка має назву Pixie Dream.
Вона виходила в декількох варіаціях, так як і деякі з попередніх книжок. Ви могли обрати собі власноруч папір. Я обрала папір для акварелі. Бачите, тут є така помітка рожева. І якщо ми будемо порівнювати ці дві розмальовки за товщиною, ось ви можете побачити, яка різниця. Бачите, десь вдвічі. Враховуючи, що ілюстрації, ну, плюс-мінус однаково. Тобто тут дійсно дуже хороший, якісний і цупкий акварельний папір. Ось він, зараз ми візьмемо нерозмальовану сторіночку. Ось ви можете подивитися і послухати. В її звичайних стандартних розмальовках папір десь 300 грамів, проте, ну, я ж кажу, що він з нюансами, які потрібно враховувати. Тобто акварель, маркери, дістреси, олівці прям по мінімуму. А тут акварель. Тобто, до речі, там теж акварель можна. Я вже забулася, сказала я це чи ні. Маю тут декілька готових робіт. В мене є тут ось така дуже простенька стартова сторіночка, проте вона мені подобається. Ну, звичайно ж, це акварельний папір, і коли ти підходиш з потрібним настроєм, з акварельними фарбами до акварельного паперу, то, в принципі, ну, і до такої надто простої роботи, яку, ну, неможливо зіпсувати, то, звичайно ж, виходить дуже непогано, хочу вам показати. Тут я в подруги брала на тест акварель від Kuritake, нові кольори, там такі є пастельні, розбілені, Art Nouveau називається цей набір, і бачите кольори. Відповідно, з того набору вони дають такі дуже, ну, дуже цікаві палітри взагалі входять. Я після того собі і також купила цей набір, але ще поки що нічого ним не розмалювала. Також маю тут ще ось таку ілюстрацію розмальовану просто з крилом, я не знаю, як правильно сказати. Тут в мене такий досить цікавий фон. Але я не знаю. А, ні, ось трішечки ви можете побачити. Ось тут, бачите, блискітки. І він весь так блищить, просто погано видно. Я тут дуже цікаво розмальовувала це крило. Я все повністю мочила водою, ну, власне, саме крило. Наносила фарбу тільки ось сюди, а потім ось так перехиляла розмальовку, і фарби просто текла сама. Так само я робила з цього боку іншим кольором. Нахиляла вже ось так, і фарба теж текла сама, і воно саме змішувалось. І це дуже прикольно, ну, саме процес мені сподобався, такий дуже-дуже релаксовий. Тут досить цікаві ілюстрації, вони переміжовуються, тобто самі дівчатка-феї, вони переміжовуються з крильцями. На крильцях ти можеш просто погратися з красивими кольорами на хорошому якісному папері. Ну, власне, все. Я знаю, що деякі дівчатка люблять просто викраски там гарні зробити, або просто кольори позмішувати. Тобто, власне, така книга, особливо з оцими крильцями, мені здається, ідеально для цього підходить, коли ти можеш якось, знаєте, з користю використати якісь нові кольори на точно хорошому папері і, власне, подивитися, як вони себе будуть поводити. А, так, це в мене не завершена ілюстрація, і є у мене ще ось одна тут така готова. Мені вона подобається. Мені подобається те, ну, що це така, знаєте, не знаю, вогняна якась дівчина, дуже прикольна. Також мені подобається тут фон. Я фон тут робила фарбою шмінки, колір Tundra Violet. Мені він здається дуже універсальним і найкрасивішим з гранулюючих шмінки, ну, одним з, так точно. Фарба так красиво розпалася, такі гарні ефекти в неї вийшли. Плюс я вирішила її трішки оздобити лінерами і спробувати побачити щось незвичайне. От, мені здається, що вдалося. Так, ну і все, йдемо далі. Ну, а далі ми йдемо через кордон і потрапляємо в Польщу. З Польщі в мене насправді не так багато розмальовок, але все ж декілька є, тому, звичайно, буду вам їх показувати. Тим паче, що я їх всі дуже люблю, вони всі просто розкішної якості. І почнемо ми з вами подорож Польщею саме з книги від Кароліни Кубіковської. В мене від Кароліни
На сьогоднішній день є лише одна розмальовка, їх було дві, але зараз вона є одна, новенька. Мені її зовсім нещодавно подарували, я вже встигла її розпочати. Ця книга, як і наступні, які я вам буду показувати, вони всі від Decomade. Decomade – це є польський магазин з розмальовками, там дуже хороший асортимент книг. І також вони видають свої книги, друкують. І ось, власне, книга від Кароліни вийшла саме від Decomade. І як для мене це, знаєте, такий суперзнак якості. Якщо це книга Decomade, я, скоріше за все, її куплю. Тому що я обожнюю їх папір, їх якість. Взагалі, їх підхід до друку книг – це неймовірне щось. Ну, якщо ви раптом не знайомі, то цю і декілька наступних книжок я вам покажу, і ви переконаєтеся в тому, що я маю на увазі. Отже, книга від Кароліни Кобяковської, я робила на неї окремий огляд, можете подивитися. Книга новенька, вона нещодавно вийшла, вона має абсолютно розкішний вигляд, вона прошита, вона в твердій матовій обкладинці, вона така переливається золотом. І це, ви знаєте, не дивлячись на те, що в мене була розмальовка від Кароліни, але мені ще жодна розмальовка не подобалася настільки сильно, тому ця для мене точно фаворит. Я можу її радити, якщо ви хотіли би колись спробувати ілюстрацію якісь розмальовувати від цього автора, проте не могли наважитися на те, щоб познайомитися з котроюсь з їх розмальовок, то мені здається, що ця – це просто ідеальний вибір. Маю тут ось одну готову ілюстрацію. До речі, спочатку скажу вам про метеликів, які тут розмальовані. Я зараз на камері бачу, що вони жовто-рожеві. Ось зараз концентруйте вашу увагу на метеликах, а ми спробуємо змінити колір. Бачите, так вони зеленкуваті. Подивіться зараз, якщо ви не дивилися, дуже велике проханнячко, дивіться зараз, бачите зелені метелики? Так вони жовто-рожеві. Це просто магія. Це просто мої нові фарби, які я ніяк ще не можу вам показати, тому що знімаю колекцію. Але я вже дозніму і вже все-все-все-все детально вам розкажу, бо дуже багато маю, що вам показати. Власне, я випробувала вже цю прекрасну розмальовку і розмалювала тут ось такий портрет. Мені справді дуже сподобалося, мені і процес подобався, і результат мене дуже радує. Папір неймовірний, і мені дуже сподобалося Кароліну малювати маркерами. Бачите, яка вийшла дівчинка. Мені дуже цікаво, бо спробувати її ще малювати кольоровими олівцями, проте, я не знаю, знаєте, є в мене якась така фішка, що щось мені заважає. От що мені заважає тут? Мені заважає, коли ось так дуже багато лайну. Ні, він мені тут подобається, він тут абсолютно доречний, я вважаю, що ідеально так, як воно є. Але я маю на увазі саме в розмальованні олівцями. Тобто, коли я буду малювати олівцями, я ж цей весь лайн буду затирати. Ну, ви мене зрозуміли, да? Він буде не таким чорним, а десь чорніший, десь світліший. Ось цей момент мені потрібно з собою якось вирішити, тому що коли ти малюєш маркерами, то ну, якби ти нічого ніде не затираєш. Воно таке, як воно було. От, а з олівцями трішки по-інакшому, тому треба подумати. Ну, а врешті, якщо не наважуся, ну, буду маркерами малювати. Або ж, може, навіть десь акварельні фарби застосую. Справді, чудова книжечка. Дійсно, можу дуже її радити. Наступні дві книги, які покажу вам, це дві розмальовки від Крістіни Новак. І також вони видані Decomade. Взагалі Крістіна Новак, наскільки я зрозуміла, вона сама розмальовувала і через якийсь час вона вирішила видати свою розмальовку. З часом видала іще одну. Вона сама з Польщі, тому розмальовки її також видавалися в Польщі. Вони просто розкішні. Давайте вам їх покажу. З'явилися вони в мене дуже давно. Мені здається, зараз я вам скажу, коли. Десь
кінець 19-го року. Так, листопад 19-го року. Обидві вони в мене тоді з'явилися. Спочатку друга, потім перша, бо там мені трішки переплутали книжки. Але почнемо з її першої розмальовки, яка має назву «Slavic Beauties». І вона має формат А4, вона в твердій обкладинці. Колись дуже-дуже давно на моєму каналі, ще так в 20-му році, виходили огляди і на цю розмальовку, і на наступну, тож можете подивитися. Всі розмальовки прошиті, вони мають, знову ж таки, прекрасний папір. Всі книги, вони пронумеровані. Ось тут ви можете це побачити, вони мають підпис художниці і, власне, пронумеровані. На той момент в мене з самої першої партії розмальовка, їх там було лише 850 одиниць. Потім, мені здається, декілька разів книги додруковувалися, хоча може один раз, а може взагалі ні. Бо я точно знаю, Wild Soul додруковувалися аж тричі. І, ну, вони також видавалися декомейдом. І мені нещодавно дівчатка сказали, що Slavic Beauties вони також будуть додруковуватися. Тому, якщо ви раптом хотіли, але спізнилися, їх вже немає, то зверніть увагу, прослідкуйте, тому що, можливо, вони знову з'являться. Це було проскішно, тому що книга просто чудова. Є у мене тут і готові роботи, звичайно ж, і їх немало. Я люблю дуже малювати портрети. Покажу вам ближче, тому що, знову ж, камера трішки з'їдає кольори. Ось така чудова дівчинка, мені вона дуже подобається. Я її розмальовувала, мені здається, навесні у Львові цього року. Також в мене є ось така королева, яку я малювала вже дуже давно. Але я й досі в захваті від її оцієї шапки. Теж хочу вам показати, щоб ви могли роздивитися, бо я просто пам'ятаю, я так довго з нею сиділа, малювала перлинки. Але мені той досвід дуже допоміг полюбити малювати перлинки. У мене є, до речі, такий зовсім малесенький майстер-клас, буквально на кілька хвилин. По тому, як я малювала такі чорні перлини. І зараз я їх дуже люблю малювати. Він дуже давній, але я думаю, що він не втратив своєї актуальності. Є ось така ілюстрація. Цю дівчинку я розмальовувала в рамках марафону Color with Ukraine, коли потрібно було розмальовувати пшеницю. Також мені подобається, також мені дуже сонячно. Тут я трішки частіше буду підносити ілюстрації до камери, тому що на портретах досить критично, як на мене, бачити справжні кольори. Тому буду десь трішки більше загострювати увагу. Оця ілюстрація мною була розмальована кілька років тому, але я собою і досі неймовірно пишаюся, тому що я вирішила не просто розмалювати їй оцей шалик на голові, а я вирішила туди якісь квіточки домалювати. Я не знаю, як в мене на те вистачило нервів, але я вважаю, що це така, знаєте, родзинка цієї ілюстрації. От мені дуже подобається. Подобається своє рішення і виконання здається таким досить органічним. Так воно вписалося сюди. Так, є у мене тут ось така ілюстрація. Вона мені дуже подобається, не дивлячись на те, що тут є певні нюанси, тут десь дуже світла шкіра, на камері ще світліша, але я покажу вам ближченько. Ось така ілюстрація. Мені тут яблука дуже подобається. І взагалі подобаються дівчата від Крістіни Новак тим, що вони, ну, вони не мають там модельної зовнішності, всі різні, вони є десь такі навіть кругленькі, десь кожна зі своїми особливостями, і це виглядає прекрасно. Ця ілюстрація теж дуже стара, я думаю, десь у 20-му році вона була мною розмальована. На камері взагалі здається білою. Так, є у мене тут ось така ілюстрація. Я вже разів 10 хотіла в Інстаграм викласти і постійно забуваю. Я її також в 23-му році малювала. Подобається мені те, що вийшло. Я її так побоювалася, тому що дуже великий портрет.
Ви можете подивитися разом з моєю рукою. Ну, це справді великий портрет. От, і я дуже задоволена тим, що я врешті змогла її розмалювати. Ось так я вам ближче покажу. Бачите, я тут розмальовуючи робила їй таку більш виражену тінь з одного боку, для того, щоб так трішечки цікавіше виглядало. Мені губи її подобаються, бачите, такі яскраві. І очі дуже живі, як на мене. Дуже така красива пані вийшла. Так. Тут папір дозволяє нашаровувати просто безліч шарів. Ну, цю ілюстрацію я малювала дуже давно, коли, можна сказати, навіть до того, як почала вчитись малювати портрети. От. Так. Є у мене тут ось така ілюстрація. Вона видається не розмальованою, але вона розмальована, бачите, в порівнянні. Колись я приймала участь в якійсь грі, і потрібно було розмалювати ілюстрацію, подібну до старої фотографії. І мені видалася ця ілюстрація як за своїм сюжетом, максимально схожою до старого фото. Ну і, власне, те, як я її розмалювала, зробивши не просто ЧБ, а зробити таку сепію. Мені вона нагадує якусь таку жіночку з 70-х, напевно. Це, знаєте, для мене такий був дуже, дуже антистресовий процес. І також досить давно я її малювала. Так. Була у мене тут ще одна ілюстрація, яку я вже встигла побачити. І, скоріш за все, що це остання тут. Так, це ілюстрація, яка була мною розмальована в 2022 році. І це не перша ілюстрація, яку я розмалювала після кількамісячної паузи, коли почалася війна. І я тоді дуже довго з нею сиділа, тому що, не знаю, руки забули взагалі як олівці тримати. От, і важко мені було. Проте я знала, з чого починати. Я взяла саме книгу з улюбленими портретами розкішної якості. І вона мене не підвела, вона мені все-все нагадала. Наступна розмальовка також від Крістіни Новак. Друга частина, яка називається «Королеви Польщі». І вона дуже цікава, як і за своїми сюжетами, так і за ідеєю, яка тут представлена. Тут є текст до кожної ілюстрації, ви можете подивитися. Тут є перелік всіх ілюстрацій. В цій частині ілюстрації за кількістю більше, ніж в попередній. А також, до речі, кожна з цих розмальовок має в самому кінці ще 5 ілюстрацій Grayscale. Я вам їх забулася там показати, тому покажу тут. Тобто всі ілюстрації в Крістіни, вони в лайні, а в кінці книги вони є в Grayscale. Ми з вами їх порівняємо, коли дійдемо до них. Отже, тут перша ілюстрація, вона в мене розмальована. Цю ілюстрацію я малювала в кінці минулого року в рамках марафону Color with Ukraine. І тема була світло. І, звісно, всі ми сиділи без світла, без тепла. Було темно і складно, але ми це пережили. І я вирішила, що своє світло я, певно, бачу саме так, в цілковитій темряві, теплу, свічку. Хочу показати вам. Я дуже старалася тут передати освітлення, бачите, на щоці в дівчини, на її пальцях, бачите, є світло. Ну, принаймні, я намагалася, щоб воно було. От для мене така досить цікава робота, я так скажу. Так, йдемо з вами далі. У мене тут кіт прокинувся, може нам заважати, але побачимо. Так, ось цю ілюстрацію ми з вами бачили в Grayscale. Дивіться, ось так вона виглядає в сірому варіанті, а ось так вона виглядає в лайні. Так, тобто зовсім по-різному. Ілюстрації з розділу Grayscale я жодного разу поки тут не розмальовувала. І, якщо чесно, не знаю, чи буду малювати їх взагалі. Мені лайнові подобаються набагато більше. Я задоволена, що їх саме більшість.
Також маю ось таку ілюстрацію, колись вона мені дуже не подобалась, бо я не вмію такі кольори застосовувати. От, але врешті зараз дивлюся і ну, щось новеньке, щось цікаве, руденька така. Також маю ось таку ілюстрацію. Вона виконана в улюблених мною кольорах. Також я тут гуаш застосовувала і акрилову гуаш, купу всього. Так. Мені здається, у мене в королевах менше готових робіт. Ой, це була найперша ілюстрація, яку я тут намагалася розмалювати. І знову ж таки, це вже було ще до того, як я почала вчитися малювати портрети, бо вона справді дуже-не дуже. Проте на цій сторіночці я зрозуміла, який тут класний папір, тому що я тут використовувала стирачку, і після стирачки лягла суха пастель, уявляєте? І для мене це було таке ого. От після того я зрозуміла, що книжки дійсно дуже крутої якості. Наступна ілюстрація, вона також дуже стара, але вона мені подобається, вона дуже ніжна. І зараз на камері ви можете подивитися, якось так падає світло сьогодні більш-менш, що можна роздивитися інтерферентні кольори, бачите, на крильцях в стрикози і на камінці. Також в неї ще є інтерференти на очах. А ні, тут немає. Тут немає брешу. Тут тільки на камінці і на крильцях. Мені цей момент дуже подобається. Так, йдемо далі. Мені здається, що ще щось було. Що це в цій частині якась така повільна. Але далі в нас книжки не такі будуть заповнені, тому буде швидше. Ну і остання розмальовка від документу, яку будемо з вами дивитися. І також це буде остання розмальовка з Польщі, яку я маю. Це збірник, який має назву «Леді Спрінг». Ця книга виходила, мені здається, в 2021 році. Я знімала колись на неї окремий огляд, також можете в мене на каналі подивитися. Ця книга, вона є збірником, збірник з ілюстраціями 5 різних художників. Так, я перепрошую, гортала, тому що шукала, цікаво було згадати рік, коли вона була надрукована. І так, вона надрукована в 21-му році. Не буду дуже заглиблюватися, тому що книжечка, вона не новенька і не така стара, щоб ви могли забути. Плюс у мене є окремий огляд. Тому я сподіваюся, що ви з нею всі знайомі. Якщо ні, то я дуже коротко вам нагадаю. Якщо цікаво, то спробую не забути тут лишити вам посилання. Отже, тут у нас є перелік всіх авторів, які брали участь в створенні цієї розмальовки. Бачите, в нас тут ось, наприклад, першою є Кароліна Кубіковська, ми трішечки бачимо слів від Кароліни, бачимо її контакти і бачимо всі розмальовки, які попередні в неї виходили. І далі ми бачимо декілька ілюстрацій від Кароліни. Важливо ж сказати, що ілюстрації вони унікальні, тобто це не малюнки з попередніх розмальовок, це ілюстрації нові, які створені виключно для цієї розмальовки. Далі в нас, я не зможу, на жаль, прочитати її прізвище, можу лише сказати, що її звати Ізабела, але, на жаль, не зможу вірно прізвище прочитати, не хочу якось неправильно це робити. От в цього автора такі досить симпатичні феєчки. Бачите, вони дуже прикольні. І, тобто, така книга, вона не набридна, вона реально має всі шанси на те, щоб бути в вашій колекції завершеною. Але поки що не в моїй. Наступна авторка – це Анна Мержинська. Мені здається, так читається її прізвище. Є в неї декілька також розмальовок. І в мене лише в цьому розділі від авторства Анни є одна розмальована ілюстрація. Це, власне, ось така. Вона мені подобається. Покажу вам її ось так, тому що дуже світло блікує. Подобаються мені кольори, які я використала, яка яскрава вийшла квітка. Та взагалі вся ілюстрація дуже яскрава. Ось така вона прикольна. Так, ну і далі дуже коротко ми з вами
трішечки глянемо наступних авторів. Наступна в нас є Крістіна Новак. Власне, ми з вами ось тільки що дві її розмальовки подивилися. Є 5 ілюстрацій від Крістіни Новак. І є Грація Сальво. Я обожнюю її розмальовку Wild Soul. Єдина поки що в моїй колекції завершена розмальовка. Вона видавалася саме на такому ж папері. І тому я, звичайно, не могла не придбати книгу, де є хоча б 5 ілюстрацій на цьому ж папері авторства Грації Сальво. Це дуже прикольно. Ось такі в неї тут є ілюстрації. Я поки що їх бережу. Нехай будуть, якось розмалюю. Так, і ще 5 жіночка, художник Барбара Себджинська. Якщо я знову ж таки правильно читаю її прізвище, в неї є ось декілька розмальовок. Мені подобається розмальовка дракони над Краковом. Вона для мене дуже складна, але ілюстрації подобаються. А от ілюстрації її в цій розмальовці мені якось не дуже зайшли відверто. Ось ця мене дуже сильно лякає, якщо чесно. Вони для мене не зрозумілі. Те, що мені не зрозуміло, мені дуже складно розмальовувати. Я б сказала, навіть майже неможливо. Тому я не думаю, що я буду розмальовувати ілюстрацію останнього автора. Всі попередні, в принципі, можна буде пробувати. Далі ми з вами переїдемо ще один кордон і потрапимо в Німеччину. З Німеччини в мене також дуже-дуже мало книжок. Є лише декілька. Я покажу вам ось таку розмальовку від Крістіл Вогулс. В цього автора є вже декілька розмальовок. Вони всі абсолютно прекрасні. В неї раніше виходили такі тоненькі розмальовки для дітей, дитячі. Але вони також дуже класні. У мене їх немає. На жаль, маю лише одну. З одного боку, на жаль, а з іншого, на жаль, вона, знову ж це на жаль, вона не дуже в мене розмальовується. Тому я поки не спішу купувати ще. Отак. Це невеличка така розмальовка, яка має доволі цікаву таку зшивку. Бачите, вона ось так відкривається. Ось тут ми бачимо проклеєну тканиною. Бачите, і книжечка вона, так щоб вам було видно, вона прошита. І вона має дуже-дуже милі сюжети. Ми бачимо тут всюди з правого боку ілюстрацію повноцінну на всю сторіночку, а з лівого боку ось такі маленькі мініатюри. З одного боку це прикольно, з іншого боку це не дає мені можливості розмальовувати її маркерами, чого б мені дуже б хотілося. Я десь там була, спробувала аквамаркери, але, на жаль, вони також просочувались. Тому в мене тут поки що лише одна ілюстрація. Сюжети, вони надзвичайно милі, але вони дуже дрібні. Тому, на жаль, вона якось в мене не йде. Я чекаю, що може щось зміниться в моєму підході. І я не знаю, або плюну на мініатюрки, або, можливо, просто буду швидше розмальовувати дрібнотиння, не буду зависати на ньому. І тоді ця книга, вона якось отримає шанс на продовження. Ось, покажу вам одну готову ілюстрацію, яка в мене тут є. Ось така вона осіння, доволі прикольна, але мені просто було її справді важко малювати через те, що багато дрібнотиння. От тому поки що вона лежить, тобто мені її подарували, тому вона для мене дуже тепла. І мені справді дуже-дуже хочеться її малювати. От, але якось от поки що так. Ще однією такою досить цікавою особливістю є те, що тут є ось такий листочок з такого, як це повний картон, напевно. Бачите, такий він товстий. І він дозволяє книзі якось трішки краще тримати форму. Ще одна розмальовка в мене є від автора з Німеччини. Це розмальовка Fairytopia. Мені також її колись подарували, але якось, на превеликий жаль, вона в мене не йде, хоча вона мені дуже подобається. Ця розмальовка, вона
дуже хорошої якості, в неї цупкий папір, на якому дуже добре себе ведуть всі художні матеріали, в тому числі і акварельні фарби. Вона вся з феями, проте вони такі досить незвичні і з деякими дуже хотілося б погратися. У мене тут є лише одна початок робота. Я в цьому циклі відео не спиняюся на початих роботах, а проте тут зроблю виключення, покажу вам, просто хочу продемонструвати фон, щоб ви побачили, як тут добре лягає акварель. Тут звичайна акварель, мені здається, взагалі сонет. І бачите, як вона прикольно лягла, нічого не просочилося і навіть майже сторіночка ніяк не пошкодилась. Ось така прикольна розмальовка, ось ця мені ще дуже подобається. Хотілося б її розмальовувати, я думаю, що якось я обов'язково знайду до неї підхід і зможу її продовжити. Наступна розмальовка, яку я буду показувати вам, це ось така книжечка за романом Сари Джей Маас. Я не читала її книжок, і зазвичай мене не дуже цікавлять розмальовки, які створені за мотивами серіалів, книжок або ще чогось, чого я не читала або не дивилася. Але тут мені дуже сильно сподобалися ілюстрації, в мене ця розмальовка подарована і вона мені справді подобається, але поки що я її просто лишаю, тому що я знову ж не читала і, можливо, колись настане той день, коли я ознайомлюся з творчістю Сари Джей Маас і мені захочеться малювати ще більше цю ілюстрацію. Ця книга, мені здається, вона дуже подібна до «Гри престолів», тому що тут також декілька різних авторів, ми також бачимо ілюстрацію і клаптик тексту. Ілюстрації деяких авторів мені дуже сподобалися, вони такі дуже делікатні, дуже красиві. Ось ця просто неймовірно красива дівчина в саду, взагалі без якоїсь прив'язки навіть можна розмальовувати до художнього твору. Ось, наприклад, ілюстрації вже, ну, ось типу такого мені не дуже подобається, але знову ж, можливо, це тому, що я не читала роману. Ось дивіться, яка неймовірно красива і така, знаєте, романтична ілюстрація. Знову ж, не знаю, хто це, але ілюстрація мені подобається. Ось тому вона поки в мене лежить, можливо, я колись прочитаю книгу і зможу її почати, зможу трошки більше щось вам про неї розказати. Книга, до речі, ця не прошита. Не знаю, як вона буде себе поводити, але листочки здаються дуже, дуже цупкими. Наступна зупинка в нас з вами буде дуже короткою. Це буде зупинка в Нідерландах. В мене є ось така розмальовка. Вона не має свого автора. Це розмальовка просто з мандалами. Вона від Deco Time. Я взагалі дуже багато дивилася різних відео і від цього виробника є не тільки розмальовки, є маркери спиртові, є кольорові олівці. Воно, я так зрозуміла, знаєте, все таке, ну, доволі посередньої якості. Проте зовнішній вигляд, оформлення, воно, ну, дуже круте. Олівці в них, вони продаються такими невеличкими наборами, і вони так стикаються один з одним, і це так дуже прикольно виглядає. І, в принципі, плюс-мінус та ж сама історія зі спиртовими маркерами. Але художніх матеріалів я від них не маю, але проте маю ось таку розмальовку. Вона в мене не почата, але я колись дуже ж хотіла спробувати розмальовувати мандали, спробувати якісь цікаві кольори підбирати, і мені здається, що такий невеличке блокнот, назвімо це так, з мандалами може мені стати в цьому дуже корисним, тому що тут є справді красиві мандали, які, знаєте, такі не дуже складні. І, можливо, я можу на них спробувати. Проте я так боюся, досі не наважилася. А тут доволі цікава склейка, бачите, вона відкрита. Але, наскільки я чула по відгукам, вона дуже добре тримається. Ось така досить незвична розмальовка в моїй колекції. Далі ми з вами зробимо зупиночку в Хорватії.
А з Хорватії в нас є дуже відомий в світі колористики художник, це Томіслав Томіч. І в мене від нього є дві його розмальовки. Хоча вони в мене якраз саме нідерландського видання, проте це ж автор хорватський, тому ми з вами їдемо до Хорватії, знайомимося з Томічем і їдемо далі. Отже, дві розмальовки від Томіслава Томіча від видавництва Муз. Це книги просто прекрасної якості. Вони прошиті, вони мають дуже цупкий папір. Колись дуже-дуже давно я його не зрозуміла. У мене було ще тоді мало розмальовок і був дуже невеликий досвід взагалі в розмальовуванні. А зараз, коли я малюю вже значно довше і додала до книжок Томіча якусь певну кількість ілюстрацій, я можу сказати, що і для будь-яких олівців цей папір також хороший. Він хороший і для водних матеріалів, і абсолютно для всього, що б ви тільки не придумали. Ну, крім, звичайно, що спиртових маркерів, тому що тут немає двосторонніх ілюстрацій, принаймні в першій частині. Я думаю, що абсолютно всі колористи прекрасно знайомі з творчістю Томіслава Томіча. Всі його картинки, вони надзвичайно пропрацьовані, вони дуже складні, вони мають дуже багато дрібнотиння. І потрібно, напевне, так непогано морально готуватися до розмальовування його ілюстрацій, принаймні мені. Я маю в цій книзі ось такий готовий розворот, який був мною розмальований в листопаді 23-го року, тобто зовсім нещодавно. І я справді пишаюся собою, що я знайшла в собі сили на такий доволі масштабний проект, і я ним дуже задоволена. Ви можете подивитися зараз, це дуже непогано видно, як блищать золотом і листочки, і певні елементи на замках. Мені дуже подобається моя робота. Фон я тут робила Distress Oxide. Ви можете тільки уявити, як я все це вирізала, але мені справді сподобався процес. Кожна хвилина до останнього вечора. Бо останній вечір вже був дуже складним, бо я вже просто стомилася. Так, є також в мене тут іще. Зараз покажу вам. Є ось такий готовий дракон. Я його розмалювала доволі давно, кілька років тому. Мені, в принципі, подобається те, що вийшло. Я пам'ятаю, я тоді була дуже незадоволена своїм результатом. Зараз кілька років пройшло, і я дивлюся, мені подобається. Я не знаю, чому тоді була невдоволена. А є ще в мене тут одна робота, вона не завершена, але я для себе вирішила, що вона завершена. Це ось такий корабель. На ньому взагалі нема чого спинятися. Так, і наступна розмальовка – це друга частина книги Томіслава Томіча. Вона значно тонша за попередню. У виданні Муз вона також прошита, я не знаю, як оригінальні версії. І тут абсолютно такий самий папір, така ж сама чудова якість. Тут я маю три готових роботи я тут маю. Мною була розмальована така стартова сторіночка в якості ознайомлення з розмальовкою. Така вона досить простенька. Тут є також і розворот, як ви бачите, ось цей мені, до речі, дуже подобається. І, якщо чесно, він мені не видається таким нереальним, скажімо так. Він, звісно, дуже складний, але не нереальний. Знаєте, просто, щоб все зрозуміло, де що знаходиться. А от односторонні ілюстрації в цій книзі, вони односторонні, бачите? Я вже, напевно, стомилася говорити, тому говорю, може, трішки дивно, але якщо ви дивитеся, то ви розумієте, про що я кажу. Тобто в нас тут перемежовуються ілюстрації на одну сторіночку з розворотами, і, звісно, що там, де розворот, то ти не можеш, наприклад, там ті ж самі маркери спиртові застосувати. А ось на цій ілюстрації, яка на одну сторіночку, можеш собі дозволити навіть спиртові маркери.
Так, маю тут ось таку готову ілюстрацію з пташкою. Розмальована вона була 23-го року. Взагалі всі ці ілюстрації, які ви зараз бачите, вони розмальовані 23-го року. В попередній, наприклад, розворот також. Якось такий, знаєте, у мене 23-й рік був дуже продуктивний на Томіча. Подобається мені ця ілюстрація. Я вирішила її розмалювати в такій монопалітрі і, ну, таке, знаєте, трохи абстрактне щось зробити. А проте саму фею, як ви бачите, я вирішила виділити за кольорами для того, щоб вона, ну, виділялася. Такі якісь протилежні кольори з її зробити. І ще одна ілюстрація, вже та, до якої я підійшла більш свідомо, скажімо так, тому що якщо на пташці можна собі дозволити якусь абстракцію, то на такій чудовій феї ні, потрібно було розмальовувати її трохи більш реалістично, і я з нею тоді дуже довго просиділа, мені здається, може 2 тижні, може ще довше. Ось така в мене вийшла фея. Мені і корзина тут подобається, і дівчина сама, і полуниці, і зелені, колір фону. Ну, коротше кажучи, я собою дуже задоволена, і хотілося б в цьому році також кілька хоча б ілюстрацій в його книгах додати. Ну, а далі ми з вами зробимо досить нетиповий переліт до Турції. Чому нетиповий? Тому що в наступній заключній серії відео про колекцію ми з вами знову повернемося до Європи, а поки що, ну, не знаю, у відпустку в Турцію поїдемо. Ця книжечка у мене з'явилася цьогоріч, вона від автора з нікнеймом Рейда Прінс. Всього автора є індивідуальні ілюстрації, які продаються на Etsy, їх можна придбати, а можна на Амазоні придбати вже цілі готові розмальовки. Мені взагалі не подобається якість амазонівських розмальовок, проте, якщо чесно, я просто пожаліла грошей, тому що купувати кожну ілюстрацію на Etsy справді дуже дорого. А ось така розмальовка в перерахунку виходить дуже бюджетно, і тим паче, що ілюстрації, які є саме в цій розмальовці, тому що в неї є три повноцінних виданих розмальовки, вони мають бути саме в форматі А4, тому що в меншому, в якому я сама би хотіла надрукувати її інші ілюстрації, воно все буде дуже дрібне, тому я вирішила все ж спробувати і придбати амазонівську розмальовку. І можу вам сказати, що я не пошкодувала про свій вибір. Так, тут тоненький папір, проте він має дуже непогану текстуру. І навіть кольоровими олівцями, мені здається, тут повинно бути дуже приємно її розмальовувати. Ви можете подивитися, тут дуже затишні такі сюжети з дівчатками. Бачите, десь морські, десь ось просто вдома, всюди дівчата в затишку, десь їх оточують домашні улюбленці, свічки, улюблені квіти, книги. Тут ми песика бачимо. Тобто такі дуже затишні, не знаю, місця сили, можливо, кожної з них. Є тут таких декілька розділів. Бачите, тут такі трішки інакші вже в нас компоновки з самих ілюстрацій. І потім йдуть такі взагалі як інтер'єрні ілюстрації. От вони для мене найскладніші, я скажу, що вони мене, напевне, цікавлять найменше, тому що вони дуже дрібні, хоча вони, звісно, красиві, але я, наприклад, поки до них не була б готова. Але книга дуже прикольна, спробую тут, я вже який місяць хочу її почати, але мені щось заважає, я не можу обрати, з чого мені її розпочати, і поки що вона у мене так і стоїть. Ось така довенька, чистенька. Проте я думаю, що обов'язково я її почну і тоді вже зможу вам більш детально розказати, чи не пошкодувала я про покупку амазонівської розмальовки, чи пошкодувала. Але все ж я думаю, що ні, тому що папір здається дуже непоганим для кольорових олівців, також можна і маркер спиртові спробувати, тому я думаю, я придумаю, що з нею робити.
Фух, вже стомилася. Але я дуже рада, що я записала цю частину. Лишилася в нас з вами лише одна остання частина, в рамках якої ми з вами побуваємо в двох країнах, в яких не встигли побувати раніше. Пишіть обов'язково ваші коментарі стосовно тих розмальовок, які ви побачили сьогодні. Можливо, ви хочете щось частіше бачити в моїх відео, можливо, щось вас більш детально цікавить. Ну, в будь-якому разі, все, що вам є сказати, будь ласка, кажіть, я буду тому дуже задоволена, бо ціную, звісно, кожен ваш коментар. Дуже дякую вам за перегляд цього відео, дякую вам за підтримку, бажаю вам гарного настрою, бажаю вам тепла, затишку, звичайно ж, максимально багато натхнення і часу на улюблені розмальовки. До зустрічі!